Привіт всім! Сьогодні будемо готувати голубці, але не звичайні, а ліниві. Такий варіант приготування підійде всім, хто не любить довго возитись на кухні, адже всі, напевно, знають, що звичайні голубці готувати довго та складно. Приготовані таким способом голубці виходять нічим не гірше за класичний варіант. Все, як завжди, швидко, просто та надзвичайно смачно. Нам знадобиться 300 г капусти, я її вже посікла, 500 г будь-якого фаршу, у мене свинина, 150 г рису, 2 середні цибулини, 2 морквини, томатний сік, пюре або томатна паста, 1 яйце, 1 столова ложка цукру, сіль, чорний мелений перець за смаком, пів чайної ложки базиліку, 1 чайна ложка солодкої паприки, куркума на кінчику чайної ложки, 2 столові ложки сметани та 3 зубчики чеснику. Рис гарно промиваємо та заливаємо водою з розрахунку 1 частина рису і 2 частини води. Тобто на 150 г рису води беремо 300 мл. Ще трохи підсолюємо воду і ставимо варитись до напівготовності на 10 хвилин. Не забуваємо періодично його помішувати. Капусту також потрібно довести до напівготовності. Для цього можна її залити окропом на 10 хвилин. Потім воду злити, або так як я, поставити в мікрохвильовку на хвилин 5. Через 5 хвилин в мікрохвильовці капуста стала м'якою, але не розвалюється. Потрібно саме, щоб вона була напівготова, адже ми її ще будемо дотушувати в духовці. Рис зварився до напівготовності. Перекладаємо його в глибоку мисочку та залишаємо, щоб він охолонув. А поки підготуємо засмажку. Для цього цибулю нарізаємо на невеликі кубики. Невеличкий лайфхак. Якщо не відрізати верхній хвостик, то цибуля при нарізанні не так пече очі. Моркву натираємо на крупній терці. На сковорідку вливаємо рослинну олію та розігріваємо її на режимі трохи вище середнього. Далі всипаємо сюди нарізану цибулю та обсмажуємо до золотистості, не забуваючи періодично її помішувати. Як тільки цибуля гарно підрум'янилась, одразу всипаємо сюди натерту моркву. Перемішуємо та обсмажуємо до напівготовності моркви хвилин 5-7. Через 5 хвилин морква обсмажилась, вона вже така рум'яна. Зараз беремо частину цієї засмажки і відкладаємо в тарілку. Вона нам знадобиться в начинку. До решти вливаємо томатний сік, пюре або томатну пасту. Я додаю приблизно 400 мл перетертих томатів у власному соку. Якщо берете томатну пасту, вистачить 2-3 столові ложки трохи обсмажити і розвести 300-400 мл кип'яченої води. Перемішуємо все і одразу додаємо сіль за смаком, чорний мелений перець, сушений базилік, солодку мелену паприку та трошки куркуми і столову ложку цукру. Гарно все перемішуємо і на середньому режимі доводимо суміш до кипіння. Після закипання протушуємо ще декілька хвилин і далі додаємо сюди натертий часник та сметану. Перемішуємо все і тушкуємо ще хвилинки 2-3. Обов'язково пробуйте заливку на смак, і якщо чогось не вистачає, то додавайте, адже в голубцях найголовніше – це смачна заливка. Все, заливка готова, можемо вимикати плиту. До охолодженого рису додаємо фарш. Фарш сюди підійде будь-який. Капусту. Враховуйте, що молода капуста готується набагато швидше. Та засмажку. Вбиваємо сюди 1 яйце. Та додаємо ще сіль за смаком та чорний мелений перець. Більше ніяких спецій я сюди не додаю. Тепер потрібно все гарно перемішати, щоб вийшла однорідна маса і всі інгредієнти рівномірно розподілились між собою. Найзручніше, звісно, робити це руками. Я зазвичай так і роблю, але для відео перемішую ось такою силіконовою ложкою. Виходить однорідний, доволі густий фарш. Далі нам знадобиться форма, в якій ми будемо їх запікати. У мене керамічна форма, але підійде і звичайне деко або навіть сковорідка. Головне, щоб у неї була металева або з'ємна ручка. На дно форми викладаємо трохи заливки, рівно стільки, щоб вистачило покрити дно. Тепер будемо формувати голубці. Для цього нам знадобиться мисочка з водою. Попередньо змочуємо в ній руки та гарно їх струшуємо.
Набираємо необхідну кількість фаршу та формуємо голубець продовгуватої форми. Спочатку стискаємо руками, а далі гарно відбиваємо фарш, щоб голубці трималися купи і не розвалювались. Руки змочуємо для того, щоб фарш не так приставав до них і зверху голубці були гладенькі. Розмір голубців робіть той, що вам до вподоби. Якщо вам подобаються мої відео, підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою та підписуйтесь на мій канал. З такої кількості інгредієнтів у мене вийшло 15 штук голубців. Викладаємо їх у форму для запікання. Чесно кажучи, це мій улюблений спосіб приготування голубців. Швидко та без зайвої метушні. І навіть якщо ваші діти не люблять капусту, то такі голубці вони полюблять 100%. Зверху викладаємо всю заливку, яка залишилась, та розрівнюємо її, щоб вона покрила повністю всі голубці. В мене вийшло ось такі дві форми. В одну всі не вмістились. Ставимо у розігріту до 200 градусів духовку на 40 хвилин. Ліниві голубці готові. У мене вони запікались 40 хвилин. Цього часу якраз вистачає, щоб вони гарно протушкувались. Вони виходять дуже смачні та надзвичайно ароматні. Нічим не гірше за класичний варіант приготування, а може навіть і краще. Такі голубці гарно підходять до гарніру з картоплі, особливо до пюре, просто ідеальне поєднання. Але вони чудові і як самостійна страва. Якщо ви любите прості та смачні страви без зайвої метушні, то такі голубці вам прийдуться до душі. Спробуйте приготувати та діліться своїми враженнями в коментарях. Готуйте з душею та любов'ю і до зустрічі!